рухатись хочеться. «О темпора, о море», сказав колись добродій Цицерон, що має значити «о часи, о звичаї». Ну от, для прикладу, кілька днів тому у Луцьку на Грушевського прогримів вибух. Як з'ясували згодом, причиною надзвичайної ситуації стало необережне поводження з газом самотнього дідуся. І якби така подія трапилась буквально якихось півроку тому, то швидше за все спричинила б значно більший резонанс, зокрема й у ЗМІ, можливо навіть із торнадною хвилею обурення через потенційні негативні наслідки. А зараз що? Цікавляться, не ракета хоч? Ні? І умиротворено видихають. Ну і слава Богу, вибух як вибух. Нові часи диктують нові правила, але навіть попри те, що на багато речей ми стали дивитись по-іншому, якось спокійніше, поблажливіше чи що, все одно знаходяться герої, від учинків яких матюкатись хочеться. Здрастуйте! Є на Росії така народна приказка «Кому війна, а кому мать родна?». І, здається, вона з кожним днем все глибше укорінюється на наших теренах. Чарівне слово «гуманітарка». Возиться вона з-за кордону для ЗСУ, біженців, переселенців тощо, а потім, потрапляючи на нашу територію, як за помахом чарівної палички, часто потрапляє чомусь у зовсім інші руки. Буквально на цьому тижні на Волині трапилось кілька гучних скандалів із цією гуманітаркою. У Ковелі підприємливий мешканець за дві автівки, які в'їхали в Україну як гуманітарна допомога для однієї з військових частин ЗСУ, хотів отримати 500 000 гривень. Власне, під час передачі коштів його і затримали. Другий шкандаль значно серйознішим виявився. Нібито громадська організація з Луцька, керує якою, до слова, заступник голови Волинської ОВА, ввозила автомобілі на територію України, якщо правильно, як гуманітарну допомогу, а в подальшому автівки що? Правильно, продавались за готівку. Щоправда, благодійний фонд «Віримо в Україну», якому й приписувались махінації, швидко відхрестився від афери, переклавши всю відповідальність на такого собі Юрія Куця. Коротше, чи знайшли крайнього, чи справді непричетні, час покаже. Але знаєте що? Мені здається, скоро голові ОВА важко буде заступників знаходити. Як пороблено на тому такому відповідальному посту. Вступив на посаду, будь готовий, що невдовзі вступиш, а то і вляпаєшся у якусь зовсім іншу субстанцію. Не так давно інший заступник голови ОВА Андрій Ярмольський фігурував у подібному скандалі. Тепер от Юрій Гупало. Може до ворожки сходити чи кабінет освятити? Навіть не знаю. А от у Городищенській громаді з гуманітаркою поводяться грамотно. На черговий гуманітарний вантаж від Червоного Хреста, цікаво, до речі, з якого дива, це ж не територія бойових дій, запевняють, мають усі накладні, оформлюють все правильно і фіксують, що кому дають. Ех, а раніше то як було? Ще у березні, без будь-яких документів, невідома гуманітарна допомога від невідомого волонтера заїхала на територію громади і розійшлася невідомо куди. Хоча деякі місцеві кажуть, що відомо куди. І навіть бачили, як ту гуманітарку пакетами совали геть не переселенці і зовсім ненужденні. Тоді ситуація вляглася. І з новим гумвантажем владці ведуть себе зовсім інакше, бо, як переконувала у казці співачка «Досвітніх вогнів», біда навчить. Дуже хочеться не тільки матюкатись від того всього, а й вірити, що надалі гуманітарну допомогу відправлятимуть таки за призначенням, не намагаючись наживатись на чужій біді. А у причетних до махінацій з'явиться не тільки бажання наживи, а й совість. Перепалка, сварка, скандал Буча сталися на тижні у Ковелі. А все почалося з влогу наймолодшого депутата Ковельради, студента другого курсу ІСТФАКу ВНУ, 22-річного Андрія Миронюка, з гучним, провокаційним і звинувачувальним заголовком «Латентна дерусифікація» або «Як міська влада зберігає більшовицьку спадщину». У своєму дописі пан депутат визнає, що вулиці у місті таки перейменовують, на меморіалі слави радянські маркери таки заклеюються, але в парку до цих пір стоїть монумент «Три сестри» і до цих пір не змінили дату святкування Дня міста – 6 липня, бо по факту 6 липня 1944-го Коваль не визволили від нацистських загарбників, а по суті зайшли нові окупанти. За кілька днів на одному із сайтів з'явилась стаття-відповідь на скандально-викривальний блог пана Андрія. Щоправда, автор допису вважає Миронюка-молодшого скорше не паном, а паненням вередливим і зманіженим. Більше того, називає його музичним ладом, антонімом мінору. Ну, мажором, тобто. Бо тато, Валерій Миронюк, займається відновлювальною енергетикою у Карпатах та має кілька гідроелектростанцій, а дідусь, Володимир Миронюк, володіє автотранспортним підприємством «Ковельське АТП», яке вже кілька років здійснює пасажирські перевезення під брендом
Z-Time. Смугасті пасажирські автобуси з великою літерою Z на борту можна побачити як на дорогах України, так і Європи. Ні, я прекрасно розумію, чорно-білі смуги і буква Z на автобусах швидше за все мають асоціюватись із зеброю. Але зараз, у світлі останніх подій, латинське Z асоціюється зовсім з іншими речами, а в деяких країнах разом із латинською вешкою зетка навіть вже заборонена. Більше того, як виявилось, змінення дати святкування Дня Ковеля ініціював сам міський голова ще минулоріч. А три сестри, які за совєтів, ну зрозуміло, чому засоціювали з Україною, Росією та Білоруссю, і без звернення Андрія Валерійовича збирались невдовзі або демонтувати, або реставрувати під назвою «Віра, Надія і Любов». Тому щиро вірю у благі наміри пана Андрія і намагання змінити своє місто на краще, а якісь незнання нюансів чи певних особливостей, певних процесів давайте спишемо на юний вік обранця. Якщо ж весь отой шарварок зчинився через бажання нагадати про себе та хайпанути на актуальній і болючій для багатьох темі, тоді чесно, матюкатись хочеться. А, і це, букву Z на автобусах все-таки порадьте родичам стерти. Днями у деяких ЗМІ з'явились шокуючі повідомлення, суть яких зводилась до наступного: холера, на Волинь може прийти холера. І якщо хтось зараз скаже, що на Волині і так до холери різних холер, то тут мова йде про конкретну гостру інфекційну хворобу, яку нібито до нас могли завести з Маріуполя. Відзначу, що основний симптом холери – діарея. Та у багатьох надто вразливих і чутливих волинян тільки від однієї новини про холеру – даруйте, срачка почалась. Тільки коронавірус, якимось чудодивом втратив свої страшні симптоми і практично перестав ширитись Україною, мавпяча віспа, тьху-тьху, ще з Європи не доїхала, то на, маєш тобі, холера. Так я от у вас вспокоїти хочу. Перше, переселенців із Маріуполя Волинь прийняла раніше, аніж росіяни довели місто до стану тотальної антисанітарії, і там з'явився ризик поширення небезпечних інфекційних хвороб, зокрема холери. Друге, холера – це якраз інфекція середовища суцільної антисанітарії, чого, на щастя, на Волині не спостерігається. І третє, захворювання легко можна уникнути самостійно. Просто мити руки після відвідування туалету, перед і після приготування їжі, пити або бутильовану, або кип'ячену воду і не вживати в їжу продукти, які викликають якісь сумніви щодо їхньої якості, та й таке. Так що срачка, принаймні через холеру, відміняється. З інших приводів – індивідуальні особливості кожного. А от через такі ай-яй-яй, ой-ой-ой, діарейні новини, які мають на меті задля збільшення переглядів засіяти інформаційне поле черговою страшилкою – холера. Матюкатись хочеться. У моєму улюбленому виді спорту – футболі – тренерами дуже цінується універсалізм. Ну, тобто, коли гравець може зіграти на будь-якій позиції. То от я вам скажу, що у Луцькій міськраді є обранці, які можуть похвалитися не тільки депутатськими вміннями ініціативи вносити та на кнопки тиснути, а здатні і в інших галузях відзначитися. Більше того, показати високі результати і навіть потрапити на п'єдестал пошани. Або дошку, як у нашому випадку. Знаєте, у кіноіндустрії США є нагорода «Оскар» за здобутки і «Золота малина» – антинагорода за кінопровали. Щось на кшталт дошки антипошани вигадали та встановили на території військової частини батальйону Луцької тероборони. Це була прелюдія, а тепер, так би мовити, безпосередньо сам акт. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Луцькій міській раді Микола Федік з почесним третім результатом потрапив на таку дошку антипошани за вживання спиртного у категорії «Кращі у проміле». У нього бронза із достойним результатом 2,53, який він показав ще у квітні, пише одне із видань. До слова, певний час пан Федік навіть лідирував, але вже у травні Миколу Миколаєвича на третю позицію посунули більш підготовлені товариші по службі, показавши результати 2,62 та 2,87 проміле відповідно. Коротше, є куди рости, є до чого прагнути. Насамперед, відзначу позитивне. Те, що вище згаданий депутат не став ховатись від служби, ну, наприклад, по психлікарнях, як деякі інші, а чесно пішов виконувати свій громадянський обов'язок. Молодець. А от чи матюкатись хочеться? Ну, то ви вже у колег по фракції пана Федіка поцікавтесь. Ну, що ще? Серед інших важливих новин останніх днів відзначу здорожчання проїзду у маршрутках практично по всій Волині, а також відхід у минуле цілої епохи. Компанія Microsoft з 15 червня припинила роботу браузера Internet Explorer. Після 27 років роботи на мільярдах комп'ютерів його офіційно визнали застарілим.
І попри те, що інколи відчуваю себе як той інтернет-експлорер, все одно продовжу шукати, знаходити і розповідати про героїв та їх учинки, від яких матюкатись хочеться. Бувайте! Матюкатись хочеться.